Весела корівка над лугом скакала. Подув вітерець, і корівки не стало. Маленьких три слоника вийшли на мит. Та ні, то сірко наш кудись вже біжить. Аж раптом він сірим вовчиськом стає. Витягує носа і лапкою б'є. Я бачу гуся, що над ним пропливає. Стривайте, стривайте, то ж так не буває. Але ж посміхніться і гляньте туди, де небо блакить і немає журби, де кожна хмариненька вільно пливе, і ким їй завгодно миттєво стає. Високого простору вистачить всім, біленьким, сіреньким і тим, яких грім. Там вітер один поміж ними гуляє, і на дивні фантазії нас надихає.